Якщо раніше це деревообробне підприємство працювало лише на 30-40% від своєї потужності, то віднедавна ситуація покращилася. Обсяги виробництва виросли в два рази. Тут відкрили новий цех, розповідає місцевий підприємець Андрій Попович. Відколи ввели мораторій на вивіз лісу-кругляка, вдалося збільшити обсяг робіт і залучити більшу кількість працівників. Це є вже готовий продукт, який буде поставлятися в Німеччину. Який і поставляється, і буде поставлятися в Німеччину. До дії мораторію про такі замовлення навіть не було й речі. Відповідно, за останній рік заробітки значно зросли. Адже вдалося вийти на європейські ринки. Ящики для яблук купують німці, піддони – італійці. Гранули для опалювання будинків поставляють до Угорщини. Гранули ми виробляємо з тирси. Це є новий вид біопалива, який поставляється на Італію, на Венгрію, і зараз почає працювати внутрішній ринок. Та попри позитивні зміни, сировини все ж катастрофічно не вистачає. На ліс-кругляк великий попит. А судячи з усього, він буде лише зростати. Та якщо заборону на вивіз необробленої деревини відмінять, впевнений, доведеться підприємство закривати. Адже весь ліс буде йти за кордон. Якщо не буде працювати мораторій, у нас не буде справедливого ринку. Поступить телефонний дзвінок з Києва чи звідки. От стільки маєте відвантажити кругляка. А нікого не буде цікавити, чи мають роботу підприємства, чи працюють, чи не працюють. Скаржиться на нестачу сировини і на інших місцевих деревообробних підприємствах. Сировиною є проблема. Не є постійно сировини, і один раз в квартал лише проводяться торги, і не знати, скільки закупимо. Однозначно, що сировини не вистачає, думаю, йде неправильний розподіл. Ви розумієте, якщо сьогодні є дефіцит, ну а якщо відмінять, то він буде в два рази більший, а можливо і в три рази. Міжгірський район можна вважати показовим. Він відображає реальну статистичну картину занепаду деревообробної галузі в країні за останні роки. Переконані як експерти, так і місцеві підприємці. Цей наш маленький район мав на 1 січня 2000 року 3200 робочих, зайнятих в промисловості. Промисловість складала лісопереробка. Потім почалася ера експорту круглого необробленого лісу. І поступово на 1 вересня 2009 року залишається 371 робочий, зайнятий в промисловості. Такі наслідки експорту круглого лісу. Підприємці кажуть, розвивати деревообробну галузь в краї просто необхідно. Адже ліс ще не головний ресурс області. Відміна мораторію призведе до фатальних наслідків для українських деревообробників, які тільки в останній рік почали ставати на ноги.